Три льє, вище Очакова, знаходиться гирло Богу, де лежить острів у формі трикутника довжиною до пів льє, напроти Семенового рогу. Вище Семенового рогу на бозі знаходиться виноградна криниця з джерелом прямо над проваллям. Так, у 1651 році це місце описував видатний французький інженер та картограф Гіом де Поплан. Ці слова свідчать про те, що вже середині 17 століття тут проживали козаки, тобто українці. До першої появи Російської імперії у цих краях залишалося 123 роки, а до кровопролитних подій сьогодення та намагання росіянами вкотре переписати історію – 371 рік. Попривикали до тих стрельбищ, до всього, ми попривикали, то нам нормально. Нам, щоб не питали, я кажу, завжди мені добре, все нормально. Що навіть на початку, коли у вас тут саме страшне було? Було страшно, а що, все одно крепилися, ми ніде не їздили, ми ніде не ховалися. У нас і погріба нормального нема, ніде не ходили. А росіяни у вас були хоч один день сюди заходили? Ні. Вони так їх сюди не пустили? Ні. У нас межа з Херсонською областю, до нас вони не дійшли. Ну, наступне село за полями Олександрівка. І там, там вони вже. Там вони, так. Але пострілювали сюди добре. Стріляли добре, стріляли по селу, стріляли, дачі розбомбили. Село тут у нас у городах набухкало, там попереді, прямо коло дороги. Добре, що ніхто там не живе, що завалило. А так ось бухкають кожен день. Ось сьогодні прильоти були близько. Добрий день. Що близько були прильоти. Ну, вже до села не доходить. Добрий день. То так вже і переживаємо, вже стараємося вижити, а як же ж. Якщо пережили страшне, то вже тепер залишилося сама малость. Що ви справжні міцні українці, які перетерплять і переживуть все. Да. І з усмішкою залишаєтесь навіть в такий важкий. Ну, а що робити? Да, нам повезло. Нас Ой. обійшло і нам повезло. Виявляєте, хтось з вас зараз дивиться з умовного Тернополя чи взагалі з Німеччини потім подивиться і скаже, а ви кажете, вам повезло, ви живете на лінії фронту практично. Ну, хорошо, ми раді, що Слава Богу, що таких великих розрух немає. Ну і в тому плані говоримо, що нам як повезло. Ну, живі, здорові. О, слава Богу, таких. Пострадалих людей немає. Таких сильно. Ну, є тут, звісно, такі розрушення, але ж Тобто, таких. я вибачаю, тобто це ви увагу взагалі не звертаєте? Оце що зараз? Я бачу, ви навіть як на мух не звертаєте увагу. Це що Ні, ми вже якось Це те, що привикли, це вже привичку. то вже як ми вже працюємо вдома і городину вбирали і так, при цих взривах, обстрілах і ремонтуємо. Страшне пройшло. Да, А ви трохи ознайомлені з історією вашого села? Знаєте Да. про Лупарєво трошки? да, знаємо. По легенді так пишуть, що це був тут, була козацька, як сказати, село раніше називалось Семенівський Ріг. Семенівський Ріг, потім переіменувалося, якось воно там, я вже точно не. Катерина II нам навредила перша, яка перебила Запорізьку Січ, розігнала козаків. Так як вони не могли жити, так вони й не можуть. І не можуть зрозуміти, що це наша земля, це не їхня земля. Це були козацькі землі. Тут жили зовсім другі племена. Ще Ольвія була, греческе поселення. Розумієте, там була Ольвія, це Очаківський район за Лиманом. А ви так протягом життя десь тут по городах, от ходили по полі, тут кераміка попадалася регулярно, якась грецька? Так, да, попадалась кераміка, попадалися чашки. Буквально вчора принесли грецький, видно, що не наше, ще з кераміки там. Хочете, я вам винесу, покажу. Покажіть, будь ласка, це цікаво.
Ого. Оце товариші, любі друзі. Оце нам наші браття слав'яни отакі подарки присилають. Там багато в городах. Це те, що ви назбирали трошки. Ох. Це грецьке. Це знайшли, був шторм із Ольвії, це альвійське і вимило. Раніше на Ольвії більше ми знаходили, там такі. Ви перепливали колись на Ольві? Так, це один кусок. О. Бувало раніше ще в дитинстві дельфінчики. Бувало, ну це дуже рідко. А дельфінчики це монети, так? Да, А, бо я сприйняв, що- вони були такі якось типа латунно-мідні такі. О, ну такі дельфінчики були, знаходили. Це казали, що грецькі гроші. Є як поселення, то все це. Це далеко звідси? Зараз можна туди якось доїхати чи не знаєте? Там зараз бойові дії. Ви чуєте, йде перестрілка. Це зараз орки, мабуть, у когось вино забрали або брагу і пішли обідати. Та. І з савушки, то лі з танка, ну як гупнуло в городі. Ну, це точно арта. Ну це осколки літіли. А оце із снаряда чи з чого, бо й міна падала і оце таке Це знайшли. РСЗВшка така, такому град чи щось таке. У нас погибло скільки? 5 чи 7 чоловік погибло іменно від, Мирних від обстрілів. да, від обстрілів. По селу ще час у часу прилітає. От ранком була, Сьогодні прилетіло. да, ранком, потім вчора вечором, днем було. Ну ви знаєте, як вам сказати. Ми вже отак якось привикли, адаптувалися, пораніше виходили на город, щось починали робити і розбігалися. А зараз вже якось так попривикали. Ось сюди було прильот, в этот двір, у цей двір воно у людей повилітало. А ось привіт, Сергій. Чуєш? А як немає? Там же ж стояла, що, Петя закрив? Закрито давно все, приходу немає. Що? Ну так чи це далеко обходити? Ми зараз обійдемо. Ви теж не виїжджаєте і не виїжджали. збираюсь. Лишились до останнього своє село, так? Ну, Я тут родився, я туди здохну. Да, ми тут, А чого ж ви так одразу категорично здохнули? Навпаки, має бути оптимізм, тут ви будете Ні, жити. ну так, понятно. Я кажу, помру вже. А як помру? В старості і неізвісно. щасливо. Да. Охота, звісно, в своїй кроваті померти природною смертю, а не від цих ослів. Понятно, Сергій. Отаке ставлення жителів Миколаївської області до росіян. А вони все заявляють, що їх тут чекають. і що- Ага, щас, нема мені що робити їх ждати. О, це ви в себе в городі теж знайшли. В городі снаряди. Це Да, сама це- маленька така. Це це смерч, так? Да? Це град. Отаке тепер Касета. Касета, да. надбання українських господарів по подвір'ю. Ну, це вже носіть. То розійшлося воно раніше. Касет немає. Ви собі як сувенір тримаєте, Да. так чи що? Ну такі в городах дуже багато. Дуже багато попадало. Люди позбирали. Яка у вас красота з подвір'я відкривається? Це капець. Ви ж живете в суперісторичних місцях. Ось ми з вами знаходимося на Дніпробузькому лимані. Відкривається краєвид. От прямо над нами, прямо воно Ольвія. Далі в нас йде мис,
за мисом іде в сторону міста, двигаємося як водою, їхати, ну, пливемо по воді, то двигаємося на Очаков, на Чорне море вихід. Ось ми прийшли на річку. Наша прекрасна річка, кормілиця. Але зараз залишилося тільки бички ловимо. А це якийсь старовинний ще спосіб, якась ручна ловля того бичка, чи як то? Чи сітка це, як воно правильно називається, затягує? Це в нас, як у нас кажуть, стоять ятірці. Ну, треба народу виживати, риби треба, а так як ніяк якогось бичка впіймав, десь карасика впіймав, та й Тут є карась в солоній воді? да, є карасики. Раніше було різна риба була. І дуже. А зараз якось все міняється. Юрко, привіт! Мої там є? А що, клює що? Оце був чумацький шлях. Оце ми зараз з вами стоїмо на чумацькому шляху. В своє время казали, що їздили Посіль? по сіль. Ще Королівський, знаю, його називали, якраз з Поділля. Шляхта сюди до моря спускалася з литовських часів. Ось, бачите, це був приліт, не скажу, Щось невеличке, да, бахнуло? то лі міна А впала. от дивіться, осколків ще ціла купа. Так, міна. І отут десь ракета, ото хлопці витягли. А один раз ми прийшли ловити бичка, то обстріляли від лупи, ну, відсюди і по всьому водойому били. Там є навіть, кажуть, ракети в воді. Ох, красота. Добрий день. Поки ви ходили, а діда вже арестували. Здорово. Добрий день. Що є бичок, хлопці? А ну покажи, що ви там впіймали. Є хоч що. Що для себе поїсти більше, тут продавати нема. Ні, так ми не продаємо. Бо дядь Вася так і не сказав, скільки у вас раціон риби складає в відсотках? Половина, що їсте риба чи менше? Ну, Ви ж морське поселення, саме справді. Риба в основному, мабуть. в основному зараз риба. Зараз риба, картопля, риба. О, ну, то гуманітарку дають, олія. Это. От хлопці наловили, зараз там тітки дадуть, сусіду. Розказував мій дідусь і батько. Он туди далі, ну, де психіатрична, ну такого, там була коса, і там був не пам'ятник, а як табличка, що це як ну, заснована паланка козаком Лупаревим. І називалося як Семенів ріг. Ну, кажуть, що село. Оце в нас такі краєвиди. Там у нас причал, отам далі на горі цвинтар. О. Ой, пішли наші славні запорожці, та є понад Бугом рікою, широкою та глибокою, та понад лиманами, широкою та глибокою, та понад лиманами. В цьому ми ловимо рибу. О, зараз я вам покажу. Це гарна вода. Ось у мене така тут лава. Я дубки, в'язані. Я собі прийшов. Буду бідно.
ми зараз виручали. Це те, що не дасть при лиманським козакам померти з голоду ніколи, так? Буду бідно, но для начала, ви бачите, це з 3 скатів, дивіться. Це який крупний один попався. Ага. Бачите, крупного бичка. Оце була маслина, греками завезена, бо приїжджали сюди до нас греки, то вони удивлялись, у них вона набагато крупніша. І, просто що вони не вірили, що їхні предки тут насадили цього, і вона до сих пор у нас росте. А нам би зараз алія пригодилася. Бо там на розкопках знаходили глечики і кажуть, що з неї була оливкова олія. Цей двір прилетіло, ось тут йому пасіку побило, ось цю хату. А, да, видно. Да, бачите, тут ось в цей двір прилетіло, побило. Ось цього товаришу побило хату, ось справа. Бачите? По цій хаті добре. Да, ось тут прилетіло. Оцей весь район обстрілювався. Отак війна розрушила наше мирне существування. Чоловік працював, заробляв, будувався. Жили. Зараз, звісно, прийшли мародьори, орки з Катабаза. Розбила ось людей. Ось дивіться, тут подвір'я сімаків оставили геть. Ось, дивіться. Понимаєте? І це благо, що не було людей. І аж тут електрочайник, дивіться, де повилітало. Тут у людей було. Люди жили, працювали. А представте, скільки тепер людині треба грошей, як все завалили, все розбили. А, і воно, типові рибаки жили. Сіті висять на цьому. Так, да, це сама на старі хати. Яку залишили потім, як сам. Лишили як сарай, І, людину. і ото. Тут теж, то старинні, це ще довоєнні постройки. Господи Боже, зглянься на нас і прости наші душі. Так, да, і там прилетіло, і там прилетіло. А ну, слухай. Летить, ви чуєте, як летить? Приход десь недалеко падав отут. Здравствуйте, скажіть, будь ласка, там по кладбищу сильний бур'ян? Ні, я була, то недавно. Були? Горіло, тим більше повигорало. Повигорало, так? Да? Ой, лупили ж тоді, боже, як наче в одну целю, таку, знаєте. А ви тут були, як це по цій вулиці лупили? Да, а де ж я дінуся? Ховалися чи ні? А? Ховалися? Звісно, Підвал? ховалися по підвалу. Я в підвал не залазила. Ви Ну, знаєте, а ми ховалися. я якраз тоді зварила свої макарони. І з тою мискою бігаю, як дурна по хаті. По всій ту одну комнату, там стекла летять. Біжу туди, там летять стекла. Ой, боже мій, як я бігла, я перелякалася. У мене кут підвал забіг, звісно, з переляку. Собака в мене вижив, то ранений. Як дало йому по шиї, він шия вся облізша. Осколком попало? Осколки попало, да. Це цей собака, так? Так. А, і вижив, ви тримайся, бідолах, очухався, так? Ой, Пес. Іди сюди, рань. Я йому зеленку тут заливала, ось бачиш, яка рамка Ага, була. дійсно йому осколок прилетів. Да. А і що, він не боїться зараз, що це обстріли йдуть? Боїться, він на диван до мене пригає, як тільки починається стріляти. На диван пригає, за мною нікуди. Я куди йду, він за мною слідкує. Це вони дійсно пообідали, так? Да? Знову. Да, вже суки наїлись, десь на дурницю вихватили вина і почали вечірню. Люди добрі, добрий день. Можна? До вас приїхала. Так, приїхала делегація. Добрий день. Добрий день. Ой, я говорю, Добрий день. ой, правда, здравствуйте. Як ви тут живете? Ну от як люди живуть, ось бачиш,
Оце ж ось ж ми живемо, Це, бачите? це ви всі місцеві, сільські, та у вас хати постраждали ваші, так? Ну так, да, оце ж ми під'їжджали, я тобі показував ось у баби Валіна. Це ще не всі, люди бідні порозходились, бо Оце люди зараз вдома. да, А йдуть на ніч додому, а на приходять ніч потім. приходять сюди, бо Поїсти ж треба щось наварити, же ж це, що Бо страшно в хаті, так? ну, звісно, нема де жити взагалі, нема куди Все у виїхати. їх ПМЖ повністю. Нема де жити. У нас, слава Богу, ну там Наполовину, вікна, 50 на да, 50. то, кришу, ну, ще можна. У нас можна жити, а в них ні. І давно ви так от живете в шкільному в підвалі взагалі? Ну вже півроку, я не кажу. Півроку так живете в підвалі, так? Півроку люди А ну живуть. обстріли були такі. А ну тут Тут було 16 приходів на школу. Ми тут усі отако трусилися. Я бігла ось, так воно як засвистить надо мною. І впало отут, ось живе у городах. Так мене як толкануло, от такого я за гаражу тут, де двохетажка, заховалась, толкануло і трусило, що не могла б взагалі одійти. І в нас же ж і хлопці молоді погинули, воно. Та тут ждали гуманітарку возле школи, тут возле забору. А воно як стало свистіть, як стали ракети летіти. Боже, люди попадали. Ужас був. І теж один больний мужик прийшов вже за тою хлібинкою після інсульта. Так він, якби хто побачив, який він став, це ужас. І збілів. І сісти ж не може навколіни. І я сама на палки кажу, хоч трошечки, щоб не достало ж, може, що ж буде летіти. І він з переляку Це ж поманеньку касетні і ті, що. покульгав, а воно летить. І постійно бомблять, і горіло все. Ну, в общем, страх і ужас. На старість у війну родилася, і зараз страшно. Живеться, звісно. Оце чуть-чуть учора, наче і сьогодні. Трошки Хоч, тихіше. хоч Трішки є тихіше. приходи, ну хоч тихіше. А то ж приходи на село, як бабахне, ось навіть на вулиці. У нас тут трусяться і двері, і ми всі отаково, бо дуже, звісно, Ой, важко. страшно, але нічого. Не легше і нашим солдатам. Видержимо, переживемо. Саме головне, щоб добрий день. була перемога у нас. Вам зараз як з їжею? Хто допомагає, хтось чи ви з дому? Звісно, якби не гуманітарки, нам би взагалі не знаю, що було. Та спасіба велике. І волонтерам, які оце теж рискують життям не менше, як усі інші. Так що, слава Богу, ми виживемо. Виживемо. Да. Тільки, звісно, жалко все. Уже наших жителів хоронять, діток молодих. Ми то вже хоч. А скільки загалом у вас чоловік так постійно тут проживає? Ну тут сходиться на ніч, я тобі говорю, десь чоловік 50, може 70. Тому що Ну, все раніше це було, зараз менше. менше, вже Зараз стали менше, трошки да. Більше, розходити. оце як чуть-чуть одігнали, не такі приходи, іменно на село. То люди більше стали вже по домівкам, або в кого є вдома хороші підвали, то люди вже від селя переселилися туди. А в їх теж горіло, дитина больна. Ось сюди хлопчик. Ой. Зараз боїться на вулицю вийти, каже, там буде і синій, буду, і білий. Не піду і все. І це такого бідно. Сонячний хлопчик. Це попав снаряд у вас чи що прямо в хату? Ну, ні, не в хату, рядом, у сусідів, це Ну повилітали все, і вікна, і двері, криші, криша, і вікна, ну це і двері. раз Ну, близько, все. воно ж такі, ну це ж йде. Це сильні. штукатурка в хаті посипалася. Це у Сусідів вас оце, син ага. якби зорієнтувався, всіх почав. Да, да, доводити. да. Я не хотіла йти, він почав. Знає, не тільки тітка, він же ж на це, він знає. Тітка рідна, і отож, Отож дом там можна двері, отож да, моє. ну, я вам показував. Це так розбило ваш дім. Там Ну, побило 13 всі. вікон, ні одного стекла. Віка, шифрами. Шифера ж так само.
Оце в нас був тут дом рибака. Розумієте? Оце в нас тут був рибна флотилія. А сюди по ній теж стріляли? Так, да, ось бачите, вон там філюга втоплена. О, оцю я вас привіз, щоб ви подивилися, як філюгу розбили філюги. Буду знати, що таке філюга, бо я до цього не чув такого слова філюга. Ну ось о катер, а то ПМБ. Ось вони стоять. О, орки, я не знаю, що їм тут. Вони обстріляли оцей район, вон, дивіться, втопили філюгу. Розстріляли одну, там, другу пошкодили, це якось уціліло. Було в нас у селі їх 15 таких, і люди рибалили. Шкоди наробило великої. Побило людям, ну, самі бачите, що. Це отак риба сюди ось засипалась, так? Да? Ні, риба ззаді там, це тут таке якорна, тут якір, а отут кубрик, а трюм там. А осколки сюди ж Ну залітали? то осколки там, Да. це таке, а саме більше пострадала ота ПМБ-18. Скільки така одна філюга риби ловила от за один вихід в море? на Ну, воду? будемо казати, я точно не пам'ятаю статистику. Ну, у радянські часи ловила там, приміру, у місяць 100 тонн хамси, тюльки. Що таке касетний, дуже видно приклад, ну тут. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух, такий тір, да? І ти отак йдеш, і це тобі як пощастило. Умовно, так. Раз, два пролетіло біля руки, цей залетів в руку. Це якщо я тут стояв, цей черкнув бронік. Ну, мені майже пощастило, а ні. І це якраз в бошку десь все. Я двох. Слава нашим ЗСУ, що вони їх хоч трошки одігнали і відбили. Бо ми б так би зараз не спілкувалися. Артур, привіт! Слухай, а ти на кладбище не ходив, там сильні бур'яни, там до козацьких хрестів можна дійти? Я не ходив, не знаю. Понятно. Це мій тато похоронений, це мій брат похоронений, в Києві жив. Це моя рідня тут. Це все мої, іменно мої цацуки. Оце все нашинське. Оце в цьому мікрорайоні, будемо казати, цвинтаря, були поховані козаки нашої Луперівської паланки. Ось перший козацький хрест. Ну, тут колись було штук 12-15. Я не знаю, де, чи їх уже, а де. Їх, ви знаєте, видно, вже унічтожили. Ще як малим був, дуже малим, то стояв їх ряд чи півтора рядика було цих хрестиків. Ну, а так, знаєте, ніхто в нас дуже цим значення не придавав. Так воно і все. Здесь погребен раб Божий Полтавской губернии Золотоношевского уезда, нонного селения, казенного селения Мельников, Козак Тула. Сутула. Жив на свете 86 лет. Помер 1838 года. Да, отут воно, хлопці. Да, от 1800. Але тут 83-й рік. Головне, що це є доказ, що тут споконвіку жили козаки. Ну так я вам говорю, українські що тут козаки, що земля це жили. Це козацька земля, тут жили козаки. Всю життя, Скільки радянська влада знищила хрестів, я тільки уявляю. Початок 19 століття, кінець 18-го, початок 19-го. Да, такі. Демілітаризували кладовище навіть. Так, я вам кажу, тут таке, Боже, побили. Все розвалили. Варвари є варвари. Все розібили, все розбило пам'ятник директору заводу глиноземного, оце його мама, і він похоронений. Син у нього в Москві, можете зняти та перешлете.
хай подивиться. Ось так руський мір, навіть небіжчиків з того світу. А це ж, власне, і ракета терчить. Да, це ракета. Ось ракета, ось. Знаєте, скільки їх ще в воді там, боже мій. Отаке життя. Воно, дивіться, яка краса, які лебеді. Вова, диви. Вон Діма фотографує. Воно, диви. Да, ціле стало. Диви, яке. Да, які красиві місця жити, навіть красиві місця бути похованим тут. У вас, по суті, крайня точка Південного фронту. Да, Отут. Південний- От ми в самій крайній точці фронту. Так. І оце і інший край фронту аж в Харківській області якраз. Харків. Скільки у нас? 200 тисяч кілометрів фронту. Так, туди вони. За Лиман Буг їх не пустив. Буг, Бог, по-слов'янськи, по-старому. Да. Про вимовляння слова Буг було як Бог. І це річка, тобто для більшості племен, народів, котрі жили вздовж цієї річки, наших пращурів, вона була Богом, водою, вони з неї брали їжу, і Буг з Бугом сходяться, впадають далі. Да, Цей Бузький лиман, потім Дніпровський лиман, Дніпробузький утворюють, тут Чорне море. Тут саме козаки на своїх чайках найбільше ходили. А потім Катерина розвалила Січ, потім Катерина прислала сюди свого улюбленця Потьомкіна, перемогла турків так, і почала колонізувати південь. Отакі, пан Володимир, справи в нас на півдні. Ну, я думаю, що наші хлопці зараз згуртуються і поженуть їх на Херсон, з Херсона вже на Крим. Дасть Бог. Весь цвинтар засіяли. Ураганом. А це, кстати, від касети, це ліпісток від касети, стабілізатор. Наче вони сюди всім валили. Це саме касетний боєприпас, це Добре, давай. пивна банка така біла і стабілізатори. Це якраз для ураження живої сили. Яку вони живу силу шукали тут? Неокопану живу силу, так. Так, до речі, що касетні боєприпаси проти живої неокопаної сили, так? А тут не жива і окопана сила, мертві люди і закопані. Але козаки? Да. Козаки, вони бояться навіть мертвих козаків і лупили сюди касетними боєприпасами по цьому кладовищу. Да. Отут серед вітряних степів Причорномор'я України на берегах Бузького, Дністровських лиманів стоїть пам'ятник видатному гетьману України Івану Степановичу Мазепі. Адже саме тут, після поразки військ Івана Мазепи разом з Карлом XII під Полтавою, в цьому місці вони намагалися перейти Бузький лиман по косі. Власне, тут вони його переходили, тут відбулася велика битва між військами Івана Мазепи, котрі прикривали відхід короля Швеції Карла XII, між російськими військами. В цій місцевості загинуло дуже багато козаків. Це одна зі сторінок історії цього краю. Росіяни все життя нас називали мазепинцями в той час, коли Мазепа один з перших почав боротися і висловив ідею за українську незалежну державу. Потім на початку ХХ століття росіяни нас називали петлюрівцями, коли Симон Петлюра та його війська стали найвідомішими борцями за незалежність та свободу України та мріяли про створення української незалежної держави. Після часів Другої світової війни і до сьогодні росіяни лайливо нас називають бандерівці. Лише ці три слова для них лише є лайливими. Це і мазепинці, і петлюрівці, і бандерівці. Для нас особисто ці три слова завжди є величними та похвальними. Адже ми завжди пишалися цими трьома історичними постатями, котрі стали трьома прапорами, трьома символами на протязі всієї української історії за боротьбу та за українську державність. Тому чи це просто не символічно? На цьому місці, де Іван Мазепа переходив Бузький лиман, на цьому місці, де колись стояли козацькі паланки, сьогодні відбуваються історичні кровопролитні бої за українську незалежність. І ці бої мають поставити остаточну крапку в нашій свободі та в нашій незалежності.